Водний світ є водний світ. З'явилися деталі того, як могли підірвати Керченський міст ще у жовтні 22-го року. Досі там на Росії слідство тривало стосовно цього інциденту. І от російське видання «Комерсант» з посиланням на документи російського слідства публікує їхню версію того, як це могло статися. Тут якраз цікаві технічні деталі, адже пишуть росіяни про те, що використали тверде ракетне паливо для того, аби підірвати Керченський міст. Цей саморобний вибуховий пристрій великою потужністю, насправді еквівалентною 10 тоннам тротилу. Ця вибухівка такої потужності, такої сили була закладена у той вантаж, який їхав Керченським мостом і вибухнув зрештою. І в основі цього всього було якраз тверде ракетне паливо, яке було заховане у бобіни поліетиленової плівки. Якраз ніби ту плівку транспортували, перевозили вантажівкою дуже хитромудрим маршрутом, країнами Кавказу, згодом уже російською територією, а згодом уже і Керченським мостом, Керченською переправою на територію півострова анексованого. Отже, це видання «Комерсант», газета пише про те, що російське слідство вважає, що на початку серпня 22-го року плівка на 22 палетах, яка важила понад 22 тонни, її відправили із Одеси до болгарського міста Русе. Звідти вона поїхала до грузинського міста Поті, згодом до Єревану. Аж такий от складний маршрут, тобто декілька держав насправді було задіяно так, або маршрут було прокладено через територію Болгарії, Грузії, Вірменії, аж потім ця плівка опинилася, вже її розмитнили, вона опинилася згодом на території Росії в Краснодарському краї, після чого водій цієї вантажівки попрямував до Сімферополя, де нібито і мав бути кінцевий пункт доставки цього вантажу, але от по ходу перетину якраз Керченського мосту відбувся цей потужний вибух, який зруйнував суттєво цей міст. 2 прольоти обвалилися Керченського моста тоді, як ми пам'ятаємо. І також було пошкоджено 17 вагонів цистерн вантажного потяга, який поруч проїжджав. І після того всього росіяни намагалися розібратися, що саме вибухнуло і як вони пропустили власне цей вантаж на Керченський міст. Сходяться на тому, що використовувалася вибухова речовина іноземного виробництва, звичайно, що на основі гексогену, а також ракетне паливо, тверде ракетне паливо, яке здетонувало і потужно вибухнуло, зруйнувало цей міст. І водночас окупанти зараз намагаються, розуміючи, що така атака або подібна атака може повторитися, або застосуванням ракет, чи атакамсів, чи надводних дронів. Цього не виключають. Росіяни навіть бояться нової атаки по Кримському мосту, то вони будують альтернативні шляхи логістики, доставки боєприпасів на фронт, на територію окупованого українського півдня у Запорізькій і Донецькій областях і Херсонській, якраз на лівобережжі. І вже, власне, цей процес запуску потягів альтернативною залізничною гілкою по українському Приазов'ю розпочався. Принаймні, вчора з'явилось повідомлення про те, що окупанти запустили перший такий потяг із Маріупольського порту до станції Волноваха. Це одна із ділянок цієї залізниці, яку росіяни там з'єднали, вибудували на українському півдні по степах Приазов'я. І от перша платформа, яка рушила цим маршрутом, це платформа мінної безпеки, аби не підірвали сам тепловоз, який тягне весь цей состав. Бачимо, що поки що курсують у північному напрямку на Волноваху ці потяги, тобто не напряму на захід по самому узбережжю, скажімо, Азовського моря ця залізниця прокладена, а рухаються такими зигзагами, фактично поєднавши різні відрізки залізниці у Донецькій, Запорізькій областях і, ймовірно, там Херсонський вже перемичка з Кримом, бачимо, так само є фактично частиною цього маршруту. І фактично весь цей такий маршрут доволі розгалужений, як ми побачили на карті, це така альтернатива саме Керченському мосту, переправі у разі, якщо українські війська її виведуть з ладу і завдадуть дійсно нищівного удару по цьому мосту. Тому ми бачимо, що такі от запасні варіанти Росія пропрацьовує, про цю залізницю ми не раз говорили, хто до цього скептично ставився, зрештою дійсно
Звісно, нової гілки Росія не побудувала, але поз'єднувала поміж собою існуючі відрізки залізниці на українському півдні, якраз на тимчасово окупованих районах, і зараз намагаються росіяни їх використовувати.